Нові вибухи на залізниці, обстріляні блокпости та вбивство немовляти. Навіщо оголошували перемир'я? Допомога військовим у роздріб. Львів'яни на собі доправляють бронежилети з Польщі. БТР для армійців. Київський бронетанковий завод передав Національній гвардії нові бойові машини. Підсумки дня на Першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Говоримо про події середи 25 червня. Стали відомі імена військових, які загинули вчора у збитому гелікоптері Мі-8. Це члени екіпажу – підполковник Андрій Білкін, майор Роман Мазунов та капітан Дмитро Шингур. Усі вони – жителі Бродів, що на Львівщині. Серед полеглих також солдат Олексій Волоха та старший солдат Олександр Кондаков. Відомо, що на облавку було ще четверо працівників СБУ та їхніх прізвищ поки що не розголошують. Прокуратура Південного регіону підбиття гвинтокрила Мі-8 кваліфікувала як теракт. Зараз на місці падіння машини працюють фахівці, проводять розслідування. Уже знайдено бортовий самописець. Речник штабу АТО Владислав Селезньов розказав, Мі-8 доставив на Карачун відеоапаратуру, щоб фіксувати порушення перемир'я. Наразі я не можу підтвердити той факт, що у терористів була інформація з приводу плану переміщення вертольоту та маршруту його руху. Справа в тому, що на горі Карачун, куди прибув вертоліт і доставив обладнання, та навколо не є відповідні позиції бойовиків, на яких вони розміщують розрахунки, які мають на озброєнні перенесли ракетно-зенітний комплекс. Саме за допомогою одного з тих пристроїв було знищено вертоліт. Це вже другий український Мі-8, який терористи збили в районі гори Карачун. Вертоліт розбився вчора о 6-й вечора. А 29 травня терористи з ПЗРК збили Мі-8, що злітав з гори. Тоді загинули 12 людей. Через загибель українських вояків на Львівщині на сьогодні і завтра оголошено жалобу. У Бродах схилено державні прапори, скасовано всі розважальні заходи. Нові вибухи на Донецькій залізниці. У ніч проти середи полотно підривали 6 разів. Потяги збилися з графіка. Ситуація загрозлива, кажуть залізничники. Зараз роблять усе, щоб забезпечити рух поїздів, заявляє керівник прес-служби Донецької залізниці Володимир Селіванов. Маршрутів поки що не змінювали. Сложная ситуация в том аспекте, что пассажирские и пригородные поезда, которые курсируют на этих участках, конечно же, хоть идут с минимальной скоростью до 50 км в час, однако вопрос безопасности уже не подконтрольной железной дороги. Только за последние 7 дней у нас было 12 подрывов железнодорожного полотна. На відновлення мостів, що були підірвані на Донеччині, за останні 2 доби потрібно 20 мільйонів гривень. Поки що обстежувати і ремонтувати споруди неможливо через бої, повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Нагадаємо, напередодні невідомі підірвали також міст на виїзді з міста Оріхова в Запорізькій області. Пошкоджено опору. Цей міст відремонтують за 2 тижні. Вартість робіт – 6 мільйонів гривень. Служба безпеки вже шукає підозрюваних у підриві – 3 чоловіків та 1 жінку. У ніч проти вівторка їх бачили поряд із місцем вибуху. Це фоторобот головного підозрюваного. Якщо вам щось відомо про цього чоловіка або про подробиці вибуху, повідомляйте за телефонами гарячої лінії. Вони на екрані. Анонімність гарантовано. Блокпост сепаратистів займають бійці Нацгвардії. В інтернеті з'явилося відео, на якому український солдат розповідає про покинутий табір терористів на трасі між Слов'янськом та Красним Лучом на Донеччині. Територію укріплено бліндажами, ровами та колючим дротом. Військовики знайшли там боєприпаси, ймовірно, часів Другої світової. Куди саме і коли втекли бандити, невідомо. В Андрациті городяни повстали проти терористів через загибель дитини. Учора ввечері бойовики з гранатометів обстріляли дитячий майданчик у дворі висотки. Загинув хлопчик, якому не було й року. У нього влучив осколок. Місцеві жителі впевнені, обстріл влаштували терористи, бо українських військових у місті немає. Факт загибелі вже розслідують, повідомили в прес-службі обласної міліції. У суспільстві є так звані яструби, які хочуть жорстокої військової відповіді на дії терористів на Донбасі, визнав президент України під час зустрічі з мерами міст. Україна не прагне війни, не вона її розв'язала, але Україні не потрібен і мир будь-якою ціною. Країна спроможна дати відсіч у разі потреби, сказав Петро Порошенко. І за його словами, сьогодні світ це оцінив. Щодня глави держав світу висловлюють свою підтримку Україні як у безпосередніх контактах на найвищому рівні, так і під час таких заходів, як сьогоднішня. Конференція НАТО за участю керівника МЗС України.
Серед першочергових планів, кроків мого мирного плану є відновлення діяльності місцевих органів влади на Донбасі, легітимних і законно ізбраних. Відновлення центрального телерадіомовлення в Донецькій і Луганських областях для того, щоб протидіяти той інформаційній отруті, яка сьогодні л'ється з інших телеканалів. Окремо хочу сказати про дуже добре прораховану програму створення нових робочих місць на Донбасі, до яких будуть залучені всі країни Євросоюзу і Сполучені Штати Америки. Рідні полоненої льотчиці Надії Савченко вже третю добу не можуть з нею зв'язатися. Про це Першому національному повідомила її сестра Віра. За словами жінки, умови звільнення раз у раз змінюються. То сьогодні в адміністрації президента запевнили, Надія скоро буде на свободі. До 30-го вони начебто є домовленість із стороною супротивника про обмін. І от крім тих людей, список яких вони мені надали і відомий, вони вимагають ще щось. Чи когось, ну, мабуть, щось. Чи послугу, чи якась умова, не знаю. Нагадаю, Надія Савченко в полоні терористів з 19 червня. Захопили українську льотчицю під Луганськом, коли та допомагала пораненим солдатам. В інтернеті є відео її допиту. На ньому видно, український офіцер військових секретів не виказує. Питання, чи важка робота штурм? БТР для військових. 5 нових машин для Національної гвардії передав Київський бронетанковий завод. Вони мають новітнє устаткування, яке може виявляти і знищувати ракети. Техніка за тиждень рушить у зону АТО. Ще 17 таких бронетранспортерів обіцяють передати туди впродовж 2 місяців. Ані вогонь, ані вода такій машині не страшні, запевняють виробники. Вона долає окопи, траншеї та водні перешкоди. Ми і каталися, ми і стріляли, ми і палали на ній. Тобто перевіряли машину всіх условиях. Сергій розповідає, БТРи мають новітнє устаткування, сучасні гранатомети та кулемети. Усією зброєю можна керувати дистанційно. Управління тут просте, як відеограф. Вибрати один з 4 видів вооруження. Це 30-мм пушка, кулемет 7,62, міномет 300 мм і 2 ракети. БТРи оснащено захисним екраном, який робить його невразливим для гранатометів. Машина безпечна для екіпажу, комфортна і швидка, запевняє керівництво Нацгвардії. Особисто переконався в тому, що є до 4 попадань в один БТР, і вони його отримують, зберігають особовий склад. Я вже не кажу про вогневі можливості, ходові можливості. Є там нормальні умови і для екіпажа, є можливість своєчасно евакуватися. 100 кілометрів – це для неї так середня. Крейсерська швидкість, шумоізоляція самого корпусу, ну і такі переваги, які вже перераховувалися. Це кондиціонер, система опалення, система вентиляції. Тобто це вже сучасна машина. 5 таких БТРів за тиждень рушать у зону АТО. Ще 17 машин обіцяють передати впродовж 2 місяців. Наталка Калінка, Володимир Вістяка, Перший національний. Кілометр пішки з амуніцією на собі. Львів'яни переправили через польський кордон близько 80 бронежилетів для українських військових. За правилами, одна людина може перенести через державну межу лише один бронежилет, ніби для самозахисту. Провозити оптом забороняють закони Євросоюзу. Як можна, не порушуючи правил, доставити в Україну партію з 80 бронежилетів, знають наші львівські кореспонденти. 75 добровольців і стільки ж бронежилетів. На пункті пропуску Шегені люди цілими родинами шикуються в черги. Більшість з них зізнаються, переноситимуть бронежилети вперше. І кажуть, знадобиться, зроблять це знову. Тяжке становище, треба допомогти, хто чим може, хто як може, хто може там, хто може тут. Хочемо співпрацювати, хочу допомагати нашим хлопцям, багато моїх знайомих там. І хотілося б, щоб все було в порядку. Перший раз я це роблю. І я думаю, що кожен, хто їде, думає лише про одне. Ми однаково думаємо. Треба допомогти хоча б одному нашому солдату, бійцю, тому, хто відстоює всіх нас права і вільну Україну. Самобронівці Львівщини шукають військове спорядження за кордоном, щоб придбати і переправити українським військовикам на схід. Цю партію захисної амуніції знайшли на складах у Німеччині. Один такий бронежилет коштує 200 євро. Це кошти і підприємців, і львів'ян, і центру забезпечення військових. Це в 4-й клас ступеню захисту, 4-й плюс, 5-й – це достатньо хороші якісні речі, які якраз потрібні.
Серед тих, хто взявся допомогти солдатам, знайшлися і літні люди. Пані Катерині за 70. Однак бронежилет вагою майже 15 кілограмів внесла на рівні з чоловіками. Важко, дуже важко, але ж мені люди допомогли. Дякувати Богу, що я дійшла вже на свою українську границю. Волонтери кажуть, з польського боку перешкод для перевезення військової амуніції немає. Якщо є закордонний паспорт і візи, за 10 таких перетинів кордону спорядження навіть жодного разу назад не повернули. Була якась проблема, перевірка цього, стражгранична. Там, видно, перевіряла щось. Ми мусили почекати хвилин 10. Добровольці твердять, один бронежилет – одне врятоване життя. За майже 2 місяці львів'яни передали військовим близько 500 касок і 1500 бронежилетів. Олеся Варламова, Світлана Макогонська та Анатолій Киричук – Перший національний. І це ще не вся інформація варта вашої уваги. У другій частині випуску дивіться. Суд повернув у держвласність землі Межигір'я. Вартість ділянки – 120 мільйонів гривень. Дорогий бензин. За добу літр 95-го здорожчав на 20 копійок. Чому ціни на пальне не знижуються? В останню путь. Столичні морги переповнені. Працівники ритуальних служб ховати безхатьків не беруться. Верхня палата російського парламенту скасувала дозвіл Путіна ввести війська в Україну. Рішення підтримала більшість сенаторів – 153, один проти. За словами голови Комітету з питань оборони і безпеки Віктора Озерова, якщо президент матиме інші пропозиції, як впливати на Україну, їх затвердять. Скасувати постанову Путін доручив Раді Федерації напередодні. Документ був чинний з 1 березня. Північно-Атлантичний альянс не відновлюватиме співпрацю з Росією. Про це повідомив генсек НАТО Андерс Фог Расмусен. Москва веде проти України війну нового типу і не поважає міжнародних зобов'язань, сказав генсек. Щоб підтримати Київ, організація створить 3 трастові фонди. Кошти підуть на реформування системи оборони і боротьбу з кіберзлочинністю. Про це сторони домовилися на засіданні комітету «Україна-НАТО». Київ представляв міністр закордонних справ Павло Клімкін. До початку засідання він провів ряд двосторонніх зустрічей. Зокрема, заручився підтримкою американського держсекретаря Джона Керрі, домовилися разом протидіяти агресивній політиці Кремля. Росія часто прилюдно представляє НАТО як загрозу, але на практиці саме незаконні дії Росії в Україні створили справжню загрозу міжнародному порядку. Протягом останніх 20 років НАТО послідовно працювало заради тіснішої кооперації з Росією. Проте Федерація порушила міжнародне законодавство, і доки вона не виконуватиме своїх зобов'язань, ми не будемо поновлювати нормальних відносин з Москвою. Сьогодні союзники ухвалили рішення про створення 3 трастових фондів. Подробиці їх наповнення розглядатимуть. Ми сподіваємося, що ці можливості вдасться реалізувати найближчим часом. Україну вивели з реанімації, настав час реабілітації. Таке заявив Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну. Прем'єр планує найближчим часом представити Верховній Раді та громадськості реабілітаційний пакет економічних і політичних заходів. І хоче, щоб міністри подали свої пропозиції щодо виходу з кризи. Зараз ми поки що пройшли перший етап. Перший етап, який дав можливість уникнути дефолту країни. Я би його назвав етапом реанімації. Тепер треба переходити до реабілітації. Як економічної, так і політичної. І саме тому я вимагаю від членів уряду подати своє бачення реабілітаційного пакету в кожній галузі, яка керується відповідними міністрами. Цілі. Куди ми йдемо? Що ми і як ми хочемо досягнути? Це те, чого вимагає сьогодні Україна. Під стінами Кабінету міністрів мітингували чорнобильці. Вони перекрили вулицю Грушевського, вимагали поновити виплати, передбачені законодавством, а саме пенсії по інвалідності. Чорнобильці ходили по колу на пішохідному переході, скандували «Слава Україні» і співали національний гімн.
Збільшити матеріальну допомогу ліквідаторам вирішили 2004-го, але платити почали тільки 2010-го, коли відповідні постанови ухвалили європейські суди. Тепер фінансування знову припинено. Чорнобильці жаліються, що грошей бракує навіть на ліки. Скільки людей інфаркти отримали, щоб добитися правильного виконання закону? В 2004-му підняли пенсії по указу прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, а ми тільки добилися через суд, отримати почали в 2010 году. А потім Кабінет міністрів відмінив рішення суда. Ну, якщо це можливо, так давайте всі будемо відміняти, хто що захотів. Пора вже думати, що добре. Землі Межигір'я тепер не особисте майно. Господарський суд Київщини повернув державі 135 гектарів, на яких розташовано резиденцію, повідомили в прес-службі столичної облпрокуратури. Судді задовільнили позови відомства проти Вишгородської райдержадміністрації та двох приватних фірм. Погодившись, РДА не мала права відчужувати землі Межигір'я. Це може робити тільки Кабмін. На даний час чекаємо, коли набере ці судові рішення наберуть законної сили по спливу 10-денного строку, і будемо звертати їх до виконання. Що стосується майна, що стосується дії колишніх посадовців, які допустили ці порушення, то в рамках кримінального провадження їм буде надано правову оцінку. І я думаю, що за результатами будуть пред'явлені ще й позови і все остальне щодо повернення цього майна. І мер, і голова КМДА. Глава держави призначив Віталія Кличка керівником столичної державної адміністрації, звільнивши Володимира Бондаренка. Укази є на президентському сайті. 2003-го, нагадаю, Конституційний суд дозволив поєднувати посади міського голови і голови КМДА. Я вас вітаю. У центрі Києва провалився асфальт. На перетині бульвару Шевченка з вулицею Коцюбинського утворилася яма, прорвало трубу тепломережі. На цій ділянці проводили гідравлічні випробування. Це коли тиск у трубі піднімають вищі норми, пояснюють у «Київенерго». Так виявляють тонкі і зношені ділянки водогону. Їх лагодять, щоб уникнути проривів узимку. Трубу, яка не витримала напору, цього разу, кажуть, у «Київенерго» прокладено ще 1978 року. Рух транспорту перекрили. Скільки часу піде на ремонт, поки що не знають. Спочатку замінять трубу, потім залатають асфальт. Всі ці витрати на ремонт мережі лежать повністю на «Київенерго». На компанія «Київенерго» експлуатує мережі міста Києва і в тарифі на постачання товару, на постачання тепла закладені ресурси на ремонтні роботи. Споживач додаткових витрат, додаткових нарахувань в цій ситуації не несе. 15 гривень за літр 95-го – не межа, кажуть експерти паливного ринку. На деяких АЗС бензин подорожчав цієї ночі у середньому на 20 копійок. Причина – зростання цін на нафту. Чому зниження курсу долара, від якого нібито залежить і вартість бензину, не впливає на цінники вітчизняних автозаправок, дізнавалася Євгенія Токар. Антон працює таксистом. Каже, з нинішніми цінами на бензин – не робота, а самі збитки. А як ти зекономиш, як машина їсть 10 літрів бензина, 150 рублів на 100 кілометрів, працюю в таксі, заробітка ніякого. У цієї машини витрати палива ще більші. Власник каже, йде по 300 гривень на день. Чому долар упав, а ціна на бензин стоїть? Водіям не втямки. Коли долар піднімається, то вони теж піднімають. А коли долар падає, то ціни залишаються ті самі. Середня ціна на 95-й по Україні – 15 гривень. Власники АЗС кажуть, підстав для здешевшення – жодних. Уральський ажіотаж, коли всі ринули за бензин, як скачок долара. Ми вимушені були підняти. Потім произошло некоторе падіння, і ціна встановилась. Більше 2 місяців вона стабільна ціна. Тобто вона не повишається, не знижується, оскільки долар стабільний, у нас ціна стабільна. Що мережі АЗС з такими цінами наживаються на українцях, відкидає експерт паливного ринку Леонід Косянчук. Каже, власникам автозаправок це невигідно, бо чим вища ціна, тим менше клієнтів. Сьогодні вже не йде навіть мова про якісь там прибутки, да, йде мова, щоб не втратити ринок і не втратити споживачів наших. Від 12 до 20% впало споживання, ну і це навіть видно і по загроженості доріг. А от директор консалтингової групи Сергій Куюн взагалі каже, ціна в 15 гривень занизька. І з нинішнім курсом долара, щоб АЗС не зазнавали збитків, 95-й мають продавати принаймні по 16 гривень. Заправки ж на це не йдуть, аби не втратити клієнтів. Та експерти не відкидають чергового здорожчання бензину. Усе тому, що ціни на нафту в світі ростуть. Останні тижні були зафіксовані
зафиксированы рекордные за последний более чем год значения. Это $115 за баррель нефть, тогда как более года мы живем с ценой не выше 110. То есть для рынка это много. И поэтому мы видим, что уже полезли вверх котировки и на топливо. Соответственно, уже сегодня компании вынуждены покупать по новой цене. И, безусловно, это будет сказываться на себестоимости, и это будет давить на цены. Ціна може стрибнути ще на 30 копійок, каже експерт. Сподіватися ж, подешевшення варто лише тоді, коли гривня зміцниться, і курс буде принаймні 11 за долар. Євгенія Токар, Олександр Самойлов, Перший національний. Столичні морги закривають через перевантаження. Заклади переповнені, бо в бюджеті немає грошей на поховання. Про загрозу епідемії в Києві заявляє уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. Вона написала відкритого листа мерові столиці Віталію Кличку і депутатам міськради. Чим і кому загрожують переповнені морги столиці – далі у сюжеті. Один зі столичних моргів закрили 19 червня. Там було 53 тіла. Морозильні камери закладу розраховано на 14. Перевантаження і в іншому морзі столиці. Усього в Києві 17 червня у двох моргах було 115 тіл, яких нема кому поховати. По-любому розлагаючися тіло – це істочник інфекції. А поскольку їх нікуди дівати, то сам морг, де знаходиться тіло, перетворюється в очах епідемії. За останнє час два співробітника морга заболіли туберкульозом. На поховання та кремацію безхатків і тих, від кого відмовилися родичі, гроші за законом мають надавати з місцевих бюджетів. Київська рада в минулому році порушила закон тим, що вони не виділили нам грошей на поховання. І ми війшли в 2014 рік без грошей на поховання. От цих громадян. Бюджетним коштом померлих ховає спеціалізований комунальний комбінат. Йому в столиці підпорядковано 28 кладовищ і київський крематорій. До квітня ці підприємства виконували роботи без бюджетних грошей. Ми здійснювали це за рахунок власних коштів підприємства, зароблених, за рахунок спонсорської допомоги. Були такі випадки, де відкликнулися приватні структури, які зайняті в ритуальній сфері, компенсувати ці кошти. У квітні власні гроші закінчилися. Тіла з закритого моргу вивезли тільки, коли омбудсмен написала відкритого листа 20 червня. За поховання заплатили приватні ритуальні фірми. Заступник начальника комунального управління ритуальних послуг столиці каже, другий переповнений морг на Оранжерейні буде звільнено до кінця цього тижня. Якщо нам 3 июля депутати Київради виділять гроші, тоді у нас все піде по плану і будуть гроші на захоронення. Якщо вони не виділять гроші, опять будуть в моргах накоплюватися тіла, ми опять будемо шукати спонсорів, шукати гроші, як їх захоронити. Тому все залежить від депутатів Київради. Вікторія Пластун, Аліна Орищин, Володимир Вістяка, Перший національний. Принц Гаррі пограв із бразильськими дітьми у футбол. Британський монарх стояв на воротях, поки маленькі футболісти били йому пенальті. Від гри малюки були просто в захваті, адже Гаррі дозволяв поцілити всім. До Бразилії принц приїхав, щоб підтримати збірну Англії на чемпіонаті світу з футболу. Цього року команда з Туманного Альбіону змушена збирати валізи вже після першого етапу турніру. І у продовження спортивної теми на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії визначилися учасники плей-офф від групи F. Хто пройшов далі, спитаємо у ведучих футбольної самби Фозі та Дмитра Лазуткіна. Добрий вечір, колеги. То як закінчилися останні матчі в цьому квартеті? Вітаємо вас. Щойно закінчилися дві гри. Аргентина виграла в Нігерії з рахунком 3-2, а Боснія і Герцеговина виграла в Ірану 3-1. З цієї групи йдуть далі Аргентина та Нігерія, а Боснія та Герцеговина і Іран їдуть додому. Ну, про це ми все поговоримо у студії. Окрім цього, в студії буде ще у нас кілька дуже і дуже цікавих гостей. З психологом ми проговоримо про психічний стан Суареса, ну, а з іншими фахівцями про перипетії ігор. Власне кажучи, сидіти за столом поруч з Фозі сьогодні буде Василь Вірастюк, Василь Кардаш, а також найспівучіший коментатор України Андрій Столярчук. Буде цікаво, сподіваюся, і вам, Володимире. Що ж, мені залишається тільки побажати глядачам Першого національного цікавої футбольної самби. Дочекайтеся, приємного вечора і хай щастить.